Вже за кілька днів в Україні має стартувати опалювальний сезон. Традиційно почнуться і аварійні відключення через зношеність системи. Проте на сьогодні керівників територіальних громад на Харківщині більше хвилює питання, де взяти кошти, аби обігрівати бюджетні установи взимку. Подробиці у сюжеті. Опалювальний сезон для громад Харківщини – одне з найболючіших питань. І перш за все, через непомірне тарифне навантаження. Зростаючі ціни на ринку газу стають тягарем, з яким громадам все складніше впоратися. Перед початком опалювального сезону загострилась ситуація із перспективою оплати за тарифами. Забезпечення теплом людей у зимовий період стає першочерговою задачею для громад. От і в Коломацькій громаді хапаються за голову придумці, де взяти кошти на опалення. Бо обігрів діти потрібно дитячі садочки та школи, лікарні, ФОПи, будинки культури. Ціни, ну, сьогодні я вже підписав додаткову угоду на 20 гривень за кубометр, ну, за кожен кубометр газу, да, хоча ми заключали тендера, проводили на 8. Тобто ціна на газ вже збільшилась 3 рази. І це тільки лише початок, да. І а коли вони нам той газ включать, і якщо вони знову включать нам грудні місяці, то до грудня місяця треба чим-то топити свої приміщення. Відстоювати інтереси громад на державному рівні має керівництво обласної влади. Проте тимчасово виконуючи обов'язки голови області Олександр Скакун жодних заяв чи пропозицій щодо початку опалювального сезону та взагалі перспектив його проходження не озвучує. Громади залишаються із проблемою сам на сам без жодної підтримки з боку обласної адміністрації. Проте такі можливості у адміністрації є. І саме від адекватних дій та пріоритетів обласної влади залежить, чи витримають громади тарифне навантаження, зазначають обласні. Оці світличною разом. Для цього у обласної влади існують усі інструменти та можливості. Це в першу чергу прямий обов'язок відстоювати інтереси області на державному рівні. Також можливість надавати компенсацію з обласного бюджету громадам і адресну допомогу для окремих категорій громадян. Депутати від блоку «Світличною разом» неодноразово закликали обласну владу встати на захист громад і людей та почати нарешті виконувати свої прямі функції. В Коломаку вимушені не від гарного життя переводити соціальні установи на опалювання дровами. Переобладнання котелень також потребує витрат і є процесом не з дешевих. А гроші між тим можна було б витратити на розвиток інфраструктури та благоустрій. Проте альтернативи немає, інших варіантів обласна влада громадам не пропонує. Тож вимушені виживати самотужки. Так, для того, аби опалити минулого року цю школу, з бюджету громади витратили 400 тисяч гривень. Цього року мінімум потрібно буде втримати. Рази більше. Громади майже кинуті на призволяще. З боку обласної адміністрації жодної уваги і підтримки. До речі, є наради, є заяви, є лозунги, але конкретних дій немає. Тому прошу уряд втрутитися в цю ситуацію, яка є склалася в регіоні. Анна Почапська, вечірні новини.